Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Наступна історія гідна екранізації. Боєць з позивним Чиназес добирався з-під Бахмута на своє весілля до Черкас. Їхав попри обстріли і бездоріжжя. І коли його автівка загрузла багнюці, побратими вивезли нареченого на танку. Про кохання, що перемагає війну, Ольга Косенко далі. Звуки весільного маршу, боєць ЗСУ Богдан та його наречена Інна заходять до РАКСу. Він у формі, вона у вишитій білій сукні. Така, як ти, буває раз на все життя. Тепер вже офіційно – чоловік та дружина. Знайомі молодята вже кілька років. Спочатку просто товаришували. Зрозуміли, що кохають один одного, коли Богдан пішов на фронт. І просто в окопі у листуванні боєць запропонував Інні побратися. А для чого чекати? Незвісно, коли вона закінчиться та війна. А жити треба тут і зараз. Інна миттю погодилася, адже, зізнається, давно полюбила Богдана. За надійність, за спокій, за те, що я поруч з ним відчуваю себе, як за кам'яною стіною. Богдан захищає країну майже рік. Нині воює на найгарячішому бахмутському напрямку. Отримав від командування 10 днів відпустки для одруження. Але виїхати розмитими дорогами легковою автівкою не зміг. Застряг. Дістатися вчасно на власне весілля допомогли танкісти із сусідньої бригади. Вони мене посадили на танк, і на танку ми виїхали, вони мене вивезли з Бахмута. Доки наречений 2 доби добирався до Черкас, наречена готувала весілля. Про своє рішення батькам повідомила за пару днів до церемонії. Богдан – замечательна людина, воїн, син своєї країни, син своєї землі. Ми дуже раді, що іменно він обранець нашої доньки. Після короткої відпустки Богдан повернеться на фронт. Про розлуку молодята намагаються не думати. Насолоджуються найщасливішим днем у своєму житті. Найщасливі! Слава Україні! Героям слава! Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».